у 82-й окремій десантно-штурмовій бригаді розповіли про те, чим американські колісні бойові броньовані машини «Страйкер» відрізняються від звичайних радянських БТРів. Якщо говорити, що ми воюємо з Америкою, то ми воюємо тоді з Америкою. Якщо воюєш з Америкою, странно бити тільки по Україні. В першу чергу бійці відзначають їхні відмінні ходові характеристики. Швидкість по прямій до 100 км та 20 км реверс, тобто задній хід, що особливо важливо в умовах маневреної війни. Крім того, дуже добре показав себе кевларовий компонент броні «Страйкера». І хоча американські військові іноді жартома називають ці машини кевларовими трунами, ми можемо лише собі уявити, як би американці називали, наприклад, БТР-80. Російського виробництва, якби їм довелось воювати на ньому. Страйкер з Америки, Браунінг, кулемет 27, система Туча. Майже те ж саме, що й наше, можна говорити, але трошки ефективніше у випадку, коли треба швидкість. Дуже швидка машина, 100 км, час може їхати, да? І задом здає 20, що теж є, на мою думку, великою перевагою над усім російським озброєнням і нашим радянським, да? Тому що іноді на полі бою, коли там якісь утикання чи ще щось, розвертатися лічені хвилини, і вони рятують життя. І тому «Страйкер», як і там західні інші зразки, може задом здавати доволі швидко, 20 км, цього достатньо по такій там дорозі, да? Швидше не поїдеш все одно. Але може хоча б там за укриття заїхати якесь там і так далі. Застосовували в штурмах, прикривала піхоту. Висаджувала за того, що швидка, маневрена. Швидко доставала, доїжджала до точки, де спішувати десант треба було. Висаджувала десант і прикривала десант, да, своїм кулеметом, а потім відкатувалась назад. Коли штурми закінчились в обороні, тут, на жаль, не застосовується, як в копанірах, там, знаєте, там стандартні там, схеми оборони, тому що тут трошки не та обстановка на фронті. Да? Але застосовується десант доставляти до точок також, там, до певних визначених. Забирати 300-х, евакуювати їх, що на бойовій техніці робити легше, ніж на звичайній легковій. Тому що все ж таки броня, він ще покритий кевларом, да, тобто звичайні осколки там, йому не страшні. Залежить, як пікап, коли їде, то ну, якщо впаде поруч міна, то осколками сече. Тому, звісно, добре, що у нас така техніка є. За рік вже вона в нас, ми вже її добре освоїли. Механіки, автороти, ремроти, все це на початку стикалися з величезними проблемами, тому що, ну як, це ж не таке все, як у нас. Але хлопаки здібні, і потрошку-потрошку тепер вже деякі деталі навіть там можуть самі зробити, виточити, і ремонтуються вже набагато швидше, ніж на початку. Дякуємо народу Америки за те, що оснастили нашу бригаду такою технікою, яка допомагає нам нищити окупантів на нашій землі. Хочемо вас розпитати, звісно ж, як і завжди, трошки про настрої і про атмосферу в Сполучених Штатах Америки. Зазвичай експерти кажуть, що до листопада багато чого, наприклад, в рейтингах чи в симпатіях кандидатів у президенти може змінитися, але на даний момент цифри виглядають таким чином, що за результатами опитування чинний президент США Джо Байден суттєво скоротив розрив або випередив, навіть там був відсоток і не тільки, Дональда Трампа у 6 із 7 хитких штатів. І тут, мабуть, найголовніше нам розібратися, а що ж таке відбувається, що впливає суттєво на настрої потенційних виборців. Здається, глобально від того, як почали входити в цей процес передвиборчу кампанію, нічого не змінилося. Дональд Трамп як робив одні заяви, так і робить. Джо Байден дотримується своєї політики і по Україні, і по Ізраїлю, але настрої змінюються. Що це за вітер змін? Тут треба розуміти, що зрештою вирішальними стануть 5 штатів. Я хотів би нагадати, що в США відбуваються непрямі вибори. Це коли американці обирають виборщиків, а ті, в свою чергу, в перший вівторок після першого понеділка листопада високосного року обирають між 2 кандидатами від республіканської чи демократичної партії. Загалом для Байдена зараз дуже важливо показати результати реформ саме в внутрішній політиці, тому що попри те, що американський народ підтримує Україну, питання зовнішньої політики для них є другорядними. Відтак, нікуди не ділися судові позови проти Дональда Трампа.
І Байден якраз зараз знаходиться в тій ситуації, що йому треба зберегти вплив у тих штатах, де демократи є лідируючими. І ясно, що питання надання допомоги Україні, воно підвисло, і воно зараз залишається одним з таких, що гальмує прогрес щодо підтримки України. Джо Байден неодноразово звертався до Майка Джонсона, і вони разом зустрічалися у Білому домі, але поки що результату ми не бачимо. Ви згадали про Майка Джонсона, його ім'я і прізвище згадується і в Білому домі. І от за останньою заявою Білий дім вважає, що Джонсон шукає привід не ставити на голосування проєкт з допомогою України. Що, мовляв, скільки б там не переносили ці дати, до свят, після свят, перший, другий, 15-й сценарій чи формула, за якою вони це продумують, що, мовляв, нічого такого не буде. І тут цікаво розібратися, а чи б'є це по репутації самого Джонсона, пане Ігоре, і чи віддає це рикошетом на Трампа. Джонсон – трампіст, і, зокрема, звісно, він робить те, що йому каже Дональд Трамп. Зрештою, ви вже сказали, що самі американці, вони, в принципі, за своїми настроями хочуть підтримувати Україну. І добре, їх там перший місяць, другий місяць водили за ніс, розповідаючи про те, що це Джо Байден не хоче займатися внутрішньою безпекою. Але ж, суть з усього, всі вже мали би побачити, що це навмисно затягується цей процес. То чи це питання може впливати, зокрема, і на рейтинги як Джонсона, рівень довіри до нього, симпатії, так і до Трампа? Джонсон знаходиться у пасі, бо з одного боку на нього впливає Трамп, а з іншого боку на нього впливають демократи, які так само можуть організувати голосування за його відставку. Тому незрозуміло, коли буде проголосовано цей пакет допомоги, бо в США в політиків немає бачення, як завершувати російсько-українську війну. І політики досі живуть, принаймні частина з них, десь в ілюзіях 90-х років, що Америка досі єдиний лідер у світі, і їм складно прийняти той факт, що є коаліція держав, які хочуть знищити лідерство США в світі. Відтак, Джонсон зараз у складній ситуації, але я думаю, що найближчий місяць питання може бути вирішене. Хоча зараз складно казати якісь строки, тому адже допомога Україні – це і так само підсилення промислової бази США. Ми чудово розуміємо, що США не можуть нам надавати ефективну військову допомогу без переозброєння у себе вдома.